It allows them to gain access to finance to realize investments, for expanding their businesses, for developing new markets, for creating wealth, creating employment and know-how. Ці кошти служать для того, щоб підприємства малого та середнього бізнесу розвивали свою діяльність, нові ринки, для того, щоб вони створювали більше ноу-хау, більше достатку і більше робочих місць.